світовою прем'єрою відзначиться міжнародний фестиваль сучасної музики «Контрасти», в рамках якого звучатиме симфонія номер 1 австрійського композитора і диригента Матіаса Георга Кендлінгера з промовистою назвою «Маніпуляції». Твір прозвучить у виконанні оркестру КА-УНТКА Філармонікер та КА-УНТКА Опернгор, котрі були засновані у Львові самим же Шкендлінгером. Для кожного композитора є викликом написання твору великої форми, а також я дуже люблю звучання великого оркестру та людських голосів. Мета моєї діяльності – дати людям щось позитивне. Після концерту людина повинна стати трохи інакшою. Матіас Георг Кендлінгер – композитор, диригент та продюсер. Народився 1964 року в Тіролі. Музикою почав займатися з 5-річного віку. Освоїв 7 інструментів, виступав як професійний музикант на сценах всієї Європи. Засновник музичної агенції «Да Капо», фестивалю «Тіролер Фест Шпіле Ерль», симфонічного оркестру «КА-УНТКА Філармонікер», «КА-УНТКА Опернхорн», художній керівник фестивалю «Тіролер Бетховен Таге». Я хочу, якщо так можна сказати, зманіпулювати людьми в позитивному сенсі цього слова. Для добра людей, а не зі злими намірами, як це робилося багато разів впродовж тисячоліть. Цією темою я хочу привернути увагу людей. Я хочу їм показати, що ними постійно маніпулюють усіма можливими засобами – політики, церква та медіа. Само собою, кожна людина відчуває на собі маніпуляцію. Без неї ми не можемо жити. В деяких моментах ми розуміємо, що є жертвою маніпуляцій і мусимо з цим миритися. Важливо, щоб людина в голові чітко була і не була. Люди повинні мати ясну голову, а не бути маріонетками. Необхідно усвідомлювати, що найцінніше на землі є люди і природа. Львів є батьківщиною мого оркестру і моєю другою батьківщиною також. КА-УНТКА Філармонікер існує вже близько 10 років. Через нього перейшло понад 1000 музикантів, залишилися найкращі. Тож сьогодні КА-УНТКА Філармонікер цінують у 16 країнах Європи за відмінну музичну якість та незвичну харизму. Понад 100 концертів з різними програмами КА-УНТКА Філармонікер дає щорічно у найкращих концертних залах Європи. Шановні друзі, львів'яни та гості міста, я охоче приїхав до Львова і буду дуже радий бачити вас на світовій прем'єрі. Матіас Кендлінгер, спеціальна для програми «Вечірні прості».